Оля Бую на лікарняне ліжко. У Вінницькому клінічному центрі Центрального регіону нині лікують близько сотні бійців, учасників антитерористичної операції. Кілька десятків з них у важкому стані. Багатьох хлопців війна позбавила рук та ніг. Серед них і 20-річний Олександр. Поранення, яке призвело до ампутації ноги, отримав на Луганщині на 109-й день перебування в зоні АТО. Останній бій хлопець пам'ятає до дрібниць. Почалась перша атака. И когда я увидел первые осколки, я просто развернулся спиной, чтобы, знаете, как маленький ребенок, закрыл глаза, и ничего вроде бы и не видишь. Так само я развернулся спиной, получил там несколько осколочных легких ранений. Ну и потом уже начались взрывы. Втратив стопу в зоні АТО і Євгеній. Він, як і Олександр, в гарячу точку поїхав добровольцем. І навіть нині про це хлопець не жалкує. Все-таки, как-никак, я мужик, я должен свое дело делать. Я пошел в ту бригаду, где служил срочную службу, потому что видел точно так же по телевизору, как мои пацаны, с которыми я служил, которые потом остались на контракт, как они стояли там на границе и все остальное. Че, они должны стоять там, а я должен сидеть дома. Вот и пошел. Поранених бійців із зони АТО до Вінниці доправляють літаком. За один раз перевозять до 20 хлопців, з яких мінімум 5 у вкрай важкому стані. Когда где-то осколков 40 может в теле быть, это считается легкие. Вот. А тяжелые ранения – это когда повреждена грудная полость, брюшная, перебитые значит, тоже позвоночники, когда нету полчелюсти. Вот это вот такие, потому что там еще работают и снайпера. И снайпера, которые стреляют не в бронежилет, а стреляют там, где можно попасть. З такими пораненнями лікарі Вінницького військового госпіталю в мирні часи не стикалися, тому кожна операція для них – водночас і випробування, і перемога. Операції високої складності, тому що має місце і дефект кісткових тканин, і дефект м'язових тканин. І із-за цього ще і шкіра пострадала. Тобто великі об'ємні ураження м'яких тканин та кісткових тканин. Вінницькі лікарі рятують життя бійцям не лише у госпіталі. Більше 100 військових медиків перебувають безпосередньо у гарячій точці. Ми відрядили 4 бригади військову ланку, безпосередньо військові частини, які в зоні АТО. Більш того, сформували на своїй базі 59-й мобільний госпіталь, який так само працює на Луганщині в зоні АТО. Тобто наші колеги надають як безпосередньо першу допомогу на наближено до поля бою, і так забезпечують передовий госпіталь, з якого потім вертольотами доставляють поранених до Харкова. Поранені з зони АТО до Вінницького клінічного центру прибувають мало не щодня. Медики кажуть, місця для них є. Єдине, чого бракує – бинтів, засобів гігієни, спідньої білизни та верхнього одягу. А ще небайдужі можуть допомогти грошима, які підуть на протези бійцям, що залишились без кінцівок. Ірина Коваленко, Аркадій Іпатов. Новини телеканал «Еверест».